Аби залучити молодь до занять спортом, організатори змагань вирішили цьогоріч розширити географію учасників. З 30 навчальних закладів міста на турнірі було представлено з кожного по 4 учасники. В цьому році ми вирішили піти трошки іншим шляхом, щоб залучити якомога більше учнів до регулярних занять кульовою стрільбою. В цих змаганнях приймають участь в основному учні загальноосвітніх шкіл. І змагання вийшли масовими, і це якраз те, що нам і потрібно. Змагання створили справжній ажіотаж серед учасників. У тирі зібралось більше сотні стрільців. Окрім них, тут є і тренери, і батьки. Словом, яблуку ніде впасти. На передовій змагається перша п'ятірка учасниць. Однак в такій атмосфері дівчатам важко зосередитись та влучити у ціль. Я не надіялась на краще. Можливо, то, що багато так людей. Щоб руки не тремтіли, а міцно тримали гвинтівку, учасники змагань провели чимало годин за тренуваннями. Ми готувалися, ми стріляли у школі. І мені подобається стріляти, тому що це якось зовсім незвично. Я люблю стріляти, хотіла сюди прийти на змагання, готувалася у своїй школі. В результаті за кількістю влучних пострілів перемогу здобула команда середньої загальноосвітньої школи номер 21, а її вихованка Христина Гілевич посіла перше місце в індивідуальному заліку. Серед хлопців першим став Юрій Давидюк, учень школи номер 8. Срібними призерами змагань стали учні навчально-виховного комплексу номер 5. Третю сходинку посіла команда середньої загальноосвітньої школи номер 7.